Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Покладанням квітів шанували пам'ять борців за незалежність України, присвячені урочистості до Дня Гідності та Свободи, який відзначає 21 листопада, в день, коли розпочались Помаранчева революція та Революція Гідності. Юрій Ширко, актор Рівненського драмтеатру, ділиться спогадами про одного з героїв Небесної Сотні – Олександра Храпаченка. Про Сашка можу розповідати, тому що, власне, ми були знайомі. Я випустився, а він поступив до мого педагога на мій курс. От рівно через 5 років після мене, але оскільки я був актором, а нас часто запрошували на покази, то ми були знайомі, і ми були знайомі добре. Саша був дуже світлим хлопцем, дуже простим хлопцем. А він був абсолютно молодий, з рваними джинсами, з гітарою. Дуже любив друзів. Згадує Юрій Ширко і останню зустріч з Олександром Храпаченком. А знаєте, в мене з ним є дуже цікава історія. Я собі потім думав, що це, можливо, передчуття було внутрішнє. Я його зустрів, йшов з репетиції з театру, стояв на зупинці, а він йшов там біля Рубіна, так, біля магазину. І він за рік став сивий-сивий. Я кажу: Сашка, а чого ти так посивів? А він до мене каже: слухай, по-моєму, спішу жити. От ці слова такі в нього були. Чому? Це було літо, ні про які революції ще навіть мови не було. Це був там десь червень чи липень. І от потім, коли це сталося, я згадував про це, і я думаю, десь доля підказувала. Дощ непомірний став язикати, там, де вам нас не зустріть, та й не вам нас шукати. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.